Поступив в Національну академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного в 15-му році. Далі там проходив навчання за специфікою управління дій підрозділом інженерних військ. Тобто більша специфіка в нас була вкладена на вивчення інженерної справи, такої як саперна справа, будування та влаштування мостових переправ, обслуговування та технічний супровід військово-автомобільних доріг, водопостачання і тому подобне. Ну, тобто, чим займаються інженерні підрозділи. Там дали дуже сильну базу. Тобто, коли вже військовослужбовець йде, той же курсант, на війська, вже будучи лейтенантом, вже він має велику базу, тобто знань. Він вже може орієнтуватися, яку задачу виконувати в майбутньому, як працювати з особовим складом і так тому подобне. Викладачі нам викладали інформацію згідно досвідом АТО, бо це 15 років вже антитерористичної операції відбувалися. Дуже часто приїжджали представники країн-партнерів, такі як Канада, Великобританія, з ними так само співпрацювали, ділилися досвідом, що ми з ними, що вони з нами, в різних напрямках. Під час проходження служби брав участь в ООС, саме конкретно виконував задачі по влаштуванню отримання переправ на Луганському напрямку. Це влаштування переправ через річку Новий Айдар, отримання переправи через річку Сіверський Донець, яка зараз це йде під час повномасштабного вторгнення, як то кажуть, крепостю для ворога. Тобто вже, як то кажуть, більш краще міг на ній працювати, бо вже знав її специфіку, глибину, швидкість течії, нюанси, які могли з нею виникти. Під час повномасштабного вторгнення підрозділ був відправлений в Київську область. Підрозділ виконував там задачі в районі Демидовки. Підрозділ там безпосередньо чудово виконав задачу, успішне було проведення задачі. Ворога там було відсунуто, як наскільки всі знають. Після того було направлено на Ізюмський напрямок. Там було наведено досить переправ через Сіверський Донецьк, ту річку, про яку ми говорили. Так само задачі були виконані. Да, правда, з деякими втратами, без цього нікуди. Техніка була пошкоджена, але добралася назад ППД своїм ходом. Зараз ми працюємо над її восстановленням, тобто набираються сил, засобів нових для того, щоб далі продовжити в тому самому дусі для відсічення ворога. Завдяки нашому успішному виконанню завдання сусідні підрозділи могли успішно виконати, здійснити контрнаступ в тому напрямку під Ізюмом. Провели його успішно, тобто задача була виконана, я вважаю, на відміну. Обично кажуть, пантоньори виконують задачу в тилу, тобто для успішного виконання і нарощення сил в тому чи іншому напрямку. А вийшло так, що лінія якраз розмежування, вийшло, що Сіверський Донецьк. Тобто на тому березі противник, на цьому березі ми. І приходилось працювати під ворожим обстрілом градів, мінометів, самохідної артилерії. Деяким часом, навіть коли вели паром по річці 5 кілометрів, то тоді навіть було таке, що працювала і авіація, і кулемети. Дуже таке, що іменно хочу сказати, що не ожидав того, тобто ти кажеш хлопцям, лягай, от всі попадали. А далі ж треба відпрацьовувати задачу, бо ти розумієш, що там чекають підрозділи, які мають піти по тій переправі, яких так само там ще лежать, поки кошмарять мінометами і градами. Ти їм кажеш, стаємо далі роботи, і ти біжиш сам до тої переправи, тако думаєш, що там хтось ззаді тебе біжить чи не біжить. Дивишся, всі вісім біжать, як ті сурки. Думаєш, о, пацани знають, що навіть свій долг мають виконати. Навіть це коли поранені були, не забоялися вернутися по свого хлопця, забрати його. Навіть він, я скажу також, що на вольовій силі, як то кажуть, пробіг щось 300 метрів, будучи пораненим в легені з переломаною ногою. Наскільки б не було б тяжко виконувати різні задачі, але кожен українець, кожен цивільний громадянин її виконує, тому що це наша земля, ми її повинні захищати.